Дебютний запорізький трамвай готується до перших випробувань. Про підготовчі роботи розкаже гість у студії. ЗНО стартувало. Учні випробовують свої сили в українській мові та літературі. Батьківські казки. У Запоріжжі презентували унікальну збірку казок. Чим вона цікава, розповість гостя у студії «Акцентів». Моє вітання глядачам програми «Акцентів». Розпочинаємо наш інформаційний марафон. Будемо підбивати підсумки дня та спілкуватись з цікавими співрозмовниками. 19 тисяч гривень за поховання. Працівники Запорізької ритуальної служби підозрюються у хабарництві. Троє чоловіків нібито вимагали гроші від місцевих жителів за поховання людей на закритих кладовищах. Зловмисників затримали під час отримання коштів. Наразі слідство триває. Підозрюваним може загрожувати до 8 років позбавлення волі. Громадянка Ізраїлю намагалась вивезти із Запоріжжя два ордени часів Другої світової війни. Вона летіла до Тель-Авіву. Її затримали в аеропорті. Ордени жінка не приховувала, проте дозволу на їхнє вивезення не мала. Нагороди вилучили на експертизу. Двох запоріжців-учасників АТО нагородили орденами за мужність – посмертно. Указ щодо цього підписав президент Петро Порошенко. Нагороду отримують рідні 28-річного Антона Вельмошка. Він служив у 54-й бригаді, загинув 28 березня під час мінометного обстрілу на Світлодарській дузі. Таким же орденом нагородили старшого солдата Олександра Педака. 57-річний військовий 72-ї бригади загинув 30 березня під час артобстрілу. Запорізький трамвай скоро стане на рейки. Збір першого вагону практично завершений. Попереду на транспорт чекають випробування, потім він вийде на маршрут. Як виготовляла запорізький трамвай та чи будуть розвивати таку ініціативу надалі, дізнавалась Катерина Лук'янець. Новий червоно-білий корпус та повне підключення до електромережі. Першу машину, яку виготовили в рамках міської програми «Запорізький трамвай», скоро зможуть побачити всі жителі міста. Збирали трамвай працівники електротрансу. Розповідають, новий транспорт зручніший за своїх попередників, як для водіїв, так і для пасажирів. Управління трамваю, тут примінена електронна система управління на ЖБТІ-модулях. Значит, что приводит к уменьшению выбытия вагона с линии, надежности его работы и простоты управления вагона для водителя. Более комфортабельный, частично низкий уровень пола, 30% низкого пола для людей с ограниченной возможностью передвижения. Всього «Запоріжжяелектротранс» закупив запчастини для виготовлення 4 трамваїв. Перший вагон після завершення збірки ще має пройти випробування. Якщо вони пройдуть вдало, комунальному підприємству дадуть дозвіл на збірку ще 50 трамваїв. 200 часів испытаний під нагрузками, без пасажирів. Після цього вагон одягається повністю в салон, в сидіння, і ми далі виїжджаємо на обслуговування на маршрут. Програма «Запорізький трамвай», яку впровадив міський голова Володимир Буряк, не тільки може забезпечити Запоріжжя електричним транспортом, а ще й налагодити виробництво трамваїв для інших міст України. Ми запустимо інші площадки для іменно вже производства там під заказ цих продукцій. Це дасть нам розвити далі робочі місця, зайняти людей і отримати прибуль, в кінці кінців. Тому що городу он обходится сейчас по себестоимости фактически, а начав производить уже продукцию, я думаю, мы можем выходить на конкурирующий рынок. Випробування першого готового трамваю починаються 30 травня. Триватимуть вони практично місяць. Якщо пройдуть успішно, то вже наприкінці червня транспорт вийде на маршрут. І у продовження теми я рада вітати Олександра Власюка, начальника управління з питань транспорту і зв'язку Запорізької міської ради. Вітаю вас, пане Олександре. Доброго дня. Отже, чим якісно буде відрізнятись новий трамвай від тих, що ми можемо зараз побачити на рейках міста? Ну, по-перше, він новий. По-друге, у нього є підлога з низьким полом, що дозволить нам обслуговувати наших людей з обмеженими можливостями. Ну і, по-друге, це сучасний вид його. Це
простота управління вже там буде без ручне керування повністю. І водію там просторніше буде, і просторий салон вже буде, ну, сучасний вид у нього. Wi-Fi буде? Це цікавило наших глядачів. Так, да, я думаю, що буде. Да, будуть, безумовно, всі ті вже сучасні доступні речі, які дозволять нам до трамваю залучити наших студентів, щоб вони з задоволенням їздили ним. Ну, і так будемо в цьому напрямку рухатися. На який маршрут буде вперше випущено перший трамвай? Ну, на той маршрут, я думаю, що це буде ті, що йдуть у нас до... Це тройка, мабуть, буде. 14-й, який з'єднує Шевченківський із центром міста. Райони, два райони, це до цирку. Ну, і так далі будемо міняти наш парк, потихеньку будемо заміняти. Потихеньку – це наскільки потихеньку? Скільки трамваїв планується у цьому році випустити? Ну, в цьому році ми плануємо випустити ці 4 трамваї, запустити згідно з програмою. І додатково ми ще за останні 6 місяців, я думаю, що на своїх матеріально-технічній цій базі ремонтній ще плануємо хоча б 4-5 відремонтувати. Це вагони Т3М. Ми зробимо на них капітальний ремонт і будемо їх теж використовувати далі. Після ремонту запустити. От ви згадали про трамвайний парк. Взагалі, у якому він стані? Ну, трамвайний парк у нас на лінію щодобово виїжджає 60-70 вагонів. І десь у нас 40 вагонів стоять. Це ті старі вагони «Татра-3», які вже потребують, ну, я думаю, що вони вже економічно невигідно їх так ремонтувати. А вигідніше – це якраз ця програма і дозволить нам замінити на нові кузови на цих вагонах. Тобто шляхом переобладнання тележок на трамваї, вони будуть там перероблені, тормозна система, і воно дозволить ці нові вагони, і вони якраз підуть під модернізацію цієї програми. Тобто вони будуть як донори використовуватись, і ми будемо міняти. І я думаю, що далі на 18-й рік ми вже заплануємо десь 12-10, ну 10 точно ми зробимо. А чи не зросте вартість проїзду в оновлених трамваях? Та ні, я думаю, що це буде, це ніяк не суттєво не повлияє на ці всі питання, тому що ці кошти будуть використовуватись, ну, відповідно з бюджету, але ті трамваї, які вже будуть старі вагони, вони будуть списуватись. Я думаю, що ці кошти підуть якраз на оновлення, на додатки усі і на подальше розвиток нашого парку. Тобто все будемо використовувати. Дякую вам, пане Олександре, за змістовні відповіді. Успіхів вам і до побачення. Дякую. До побачення. Тим часом акценти тривають. Допомога йде. Таку назву має проєкт, започаткований українськими військовими. Він створений для медичної допомоги дітям зі сходу країни. Юні мешканці Донецьку та Луганську приїжджають у наше місто на лікування та обстеження. Цього разу до обласної дитячої лікарні прибули 30 дітей з Ясиновацького та Бахмутського районів Донецької області. Як зустрічали маленьких пацієнтів, бачила Мар'яна Сарапій. Біля обласної дитячої лікарні зупиняються 2 автобуси. Звідти виходять 30 дітей. Наймолодшій дитині 2 місяці, а найстаршій – 17 років. Діагнози у всіх різні. Від порока серця до проблеми на консультацію к ортодонту. Є діти, які потребують хірургічних вмішательств, з ожиренням, з істощенням. Є один такий діагноз. І діти, один дитина після ранення, діти, які мають іспуги. Окрім медичної, дітям буде надано також психологічну допомогу. Прежде всего, їм необхідно время для того, щоб адаптуватися, время для того, щоб відчути безпечність. Тому що чаще всего ми навіть сталкивались з тим, що дітки більше 2-3 тижнів, місяці не виходили навіть на вулицю. Находясь в підвалах, находясь під обстрілами, вони бояться навіть спілкування. Проходитиме лікування тут і 4-річний Єгор. Він приїхав сюди разом із бабусею. Проходитиме у лікарні обстеження. Під сонцем хлопчик втрачає свідомість. Дуже сильно енергічний. Ну, все любить. Він, як вам сказати, такий мальчик, що обзор великий, хоче взяти все, побачити все. Мені здається, він не відстає ні від чого, навіть чересчур.
Чересчур. Сонечко боїться. З бабусею лежить в лікарні і 10-річний Кирило. Хлопчик потребує консультації ендокринолога. Ми попросилися, тому що він страждає останні 3 роки повнотою, а ми взагалі з поліпами сюди їхали, у нас нос не дихає. Діти будуть знаходитись у лікарні, поки повністю не пройдуть обстеження і не отримують потрібну допомогу. Одні мільйонери, а інші живуть на зарплату. У Запоріжжі підбили підсумки щорічного декларування. Цього разу інформацію про свої доходи подали більше 50 тисяч людей. Виявилося, що в Запоріжжі живе 61 мільйонер, але їхня кількість скоротилася порівняно з минулим роком. Левова частка поданих декларацій стосується сільгосппродукції, а ще отримання спадщини, здавання в оренду нерухомості, а також отримання інвестицій. Загалом запоріжці задекларували 3 мільярди доходів. Фіскальники кажуть, Запоріжжя увійшло до п'ятірки міст, мешканці яких сумлінно звітують про свої прибутки. Кожен громадянин, це зазначено Конституцією України, має обов'язок щодо сплати частин від отриманих своїх доходів. Не тільки підприємці, не тільки підприємства, але й громадяни. Це ми робимо, як отримуючи свою доход у вигляді заробітної плати, також відокремлено саме цим декларуванням ті доходи, які не підпадали під оподаткування. Жага до знань. В Україні стартувало зовнішнє незалежне оцінювання. Перший іспит з української мови та літератури. У Запорізькій області тести складають близько 10 тисяч випускників. Як школярі готувалися до ЗНО та чи складними виявилися завдання, дізнавалась Євгенія Верцій. Пів на 11:00. На площі біля університету черга. Тут один із пунктів для здачі ЗНО. 11-класники збираються біля входу, чекають початку. Серед натовпу і Олексій. Він вже вдруге складає тест. Раніше навчався в коледжі. Тепер хоче вступити до вишу. Готувався я сам. Просто відкривав тести в інтернеті. Рішав, що було непонятно. Питався знаходити відповіді і так далі. Перший раз для всіх, звісно, волнительний. Другий раз вже більш такий спокійний. Вже не сильно переживаєш. Поки учні складають іспит, координатори тестування розповідають, у цьому році найголовніше не сплутати документи та адресу закладу, де складають ЗНО. Під час тестування телефони та будь-які інші електронні прилади заборонені. З собою можна взяти лише папір та ручку. А ось за цими дверима майбутні студенти складають ЗНО з української мови та літератури. За 180 хвилин абітурієнти повинні відповісти на 58 питань та написати твір. Максимальна кількість тестових балів, яку можна набрати – 200. За тим, як проходить тестування, слідкують організатори. Кажуть, головне – створити сприятливі для роботи умови. Адже школярі і так нервують. Сьогодні дуже важливо бути толерантними до наших дітей, тому що вони знаходяться в ситуації такої визначальної, стресової. І саме від того, як ми будемо створювати умови, буде залежати від того, як дитина також буде налаштована на складання свого іспиту. Тести складали 3 години. Після завершення можна було отримати зошит та самостійно підрахувати бали. Олексій сподівається, набере достатню кількість. В принципі, завдання всі були нормальні. Нічого особливо такого складного. Були, звісно, немного такі запутані завдання, тести по українській літературі, а так, в принципі, все було добре. Все було зрозуміло, не складно. Думаю, на 170 точно. Результати тестування усі бажаючі дізнаються не пізніше 15 червня. Наступний іспит заплановано на 25 травня. Випускники складатимуть іспит з іспанської, німецької чи французької мови. Без паніки. В інтернеті з'явилася інформація, що вандали пошкодили пам'ятник загиблим у Другій світовій «Летять журавлі». У Шевченківській райадміністрації цей факт не підтвердили. Зазначили, меморіал на реконструкції. На місці встановлена інформаційна дошка щодо робіт, які проводяться. Завершити їх планують у червні. Зараз біля пам'ятника вкладають плитку, вирівнюють бордюр. Пізніше на зеленій зоні висадять квіти, а сам меморіал оновлять. Сам стела, это или, скажем, шпиль с летящими журавлями будет отполирован, очищен. В связи с тем, что он выполнен из нержавеющей стали, сам шпиль, он ничем скрываться не будет. А сами журавли будут очищены от коррозии, от окиси.
Рідкісні артефакти знайшли запорізькі гідроархеологи. Влаштували експедицію до Херсонської області на місце давнього слов'янського поселення Олеща. Колись там зимував легендарний князь Святослав, батько Володимира Великого. Саме місто знищили монголо-татари у 13 столітті. Знайдені артефакти, згідно закону, передали до Херсонського музею. Було знайдено глечик. Горщик приблизно 9-11 століття. Він майже цілий, тільки частина вінчику була побита. Це на фото добре видко. Зазначу, що глечик каже про те, що це було таке величезне городище. Було знайдено фрагмент доски. За нашою інформацією, скоріше за все, що в цій гавані є остови стародавніх лодій, як вікінгів, дракарів, так і слов'ян, так і греків, тобто мається візантійців, та інших. Тобто треба досліджувати і досліджувати. Масштабна подія. У місті триває підготовка до екофоруму. Він розпочнеться 31 травня. Участь у заході візьме і дитячий ботанічний сад. Там на виставці представлять різні види рослин. А ще працівники саду готують інсталяції. Подробиці в сюжеті Карина Рибачонок. У ботанічному саду більше 4000 рослин, дерев та кущів. Про них відвідувачам саду розповідають екскурсоводи. Валентина Гімро каже, охочих побачити різнобарв'я запорізького саду чимало. У нас кожен день записано, мало того, що у нас записуються екскурсії вже наперед, наприклад, там на 2 тижні, за місяць. У нас вже записані екскурсії, потім у нас ще приїжджають без записі. У нас не тільки Запорожжя. У нас от сьогодні у нас навіть посещали і Донецька область, і Луганська область, що я удивилась. За красою та порядком у ботсаду слідкує Володимир Данилевський. На виставку до екофоруму підготував каркас, який прикрасять квітами. Така конструкція називається торт. У саду сподіваються, їх вироб здивує запоріжців. Ізюмінка нашого ботанічного саду повинна бути. І сподіваюся, що буде. Вона складається в основному з дерева. Дерев'яний каркас, обшитий ОСБ і скручений шурупами все це до кучі. Розбирається, звісно, для перевозки. От імені ботанічного саду інсталяція квіткова. Тобто вот це все однолітня культура, виставлена в виде тортика такого. А тут многолітні культури, горшечні крупномери, як ми їх називаємо. Банер буде стояти. А ще працівники саду обіцяють провести на форумі онлайн-екскурсію по території. Розкажуть, яким був ботсад та як виглядає зараз. З любов'ю до дітей у Запоріжжі презентували унікальну збірку казок. Їх написали батьки з усієї України. Книжка називається «Щастя у віконці». Вона видана у Львові у збірці твори про добро та щасливе майбутнє. Казки читають дітям по всій Україні. До акції долучилося і Запоріжжя. Першими фантастичні історії почули вихованці дитбудинку «Надія». Начитані в обласній бібліотеці побувала і Наталя Гордибакіна. Давним-давно, коли ще не було ні інтернету, ні телефонного зв'язку, на мальовничому острові Хорта жив собі маленький хлопчик Спас. У Запорізькій обласній бібліотеці «Козацьке веселощі». Тут вихованці дитбудинку «Надія» слухають казки. Разом з ними спостерігають за книжковими пригодами і юні спасівці. Читає книжку дітям запорізька журналістка Олена Шевчук. Каже, тут є і її казка. Вона про малого козака Спаса та його друзів. Я хотіла написати щось таке, щоб відрізняло наш регіон від інших регіонів. А що у нас є? У нас, звичайно, в Запоріжжі є Хортиця, у нас в Запоріжжі є козаки, у нас є дупи, і, звичайно, у нас є Всеукраїнська федерація Спас. Поки діти слухають про пригоди юного козака, організатори проекту розповідають про саме видання. Книжка «Щастя у віконці» – це збірка казок з усієї України. Її створювали прості люди. Кожен ділився своєю історією чи улюбленою казкою. А вітчизняні митці створили малюнки. Їх можна розфарбувати самостійно. Є тут і малюнки запорізької художниці Мар'яни Симбатян. Всі ці казки були для Львова, а в передвір'ї Рождества мене вдохновляло те, що повинно було бути Рождество. Все це настроєння. Плюс мені повинна була бути поїздка, турне в Львов. Перший раз в житті у нас театральна трупа їхала туди, тому це дуже сильно вдохновляло. У книзі 50 казок. Твори тематично розподілені. Є казки про дива, дітей та звірів. Після читання спасівці влаштували виступи, щоб показати, якими були козаки. Далі книжку подарують багатодітним родинам та вихованцям дитячих будинків.
Я рада вітати у студії одну з авторок казок, журналістку, телеведучу Олену Шевчук. Доброго вітаю вечора, вас, пані Олено. Як виникла ідея стати не лише журналісткою, а ще й казкаркою? Ну, я давно взагалі мріяла написати казки. І особисто коли з'явився мій синочок, йому 2 рочки, і щовечора я йому розповідаю казкові історії. Ми не читаємо, ми вигадуємо казки. І так трапилося, що одного разу я почала йому розповідати казку, як він жив на маленькій зірочці. І я йому кажу: ти пам'ятаєш, як ти жив на зірочці? Він каже: так. А ти пам'ятаєш, там було дуже багато дітей, вони обрали собі батьків? Він каже: так. А там були дорослі? Він каже: ні, не було. І ну, з цього я почала писати і казки. І наша землячка Ірина Астахова, вона зараз живе у Львові, і вона опікується дитячими садочками, які називаються «Хеппі». Вона вирішила створити саме ось таку книгу, я зараз її буду демонструвати нашим глядачам, вона називається «Щастя у віконці». І щоб в цій книзі були казки батьків всієї України. І був конкурс, і на конкурс надійшло більше 200 казкових історії. Я хотіла, як я казала в сюжеті, хотіла написати щось таке особисте, щоб воно було пов'язано саме з Запоріжжям, щоб ми відрізнялися від Львова, щоб ми відрізнялися від Івано-Франківська, від Києва. І тому я написала казку про хлопчика Спаса, тому що я опікуюся Всеукраїнською федерацією Спаса, веду всеукраїнські змагання «Лава на лаву». І так і народилася ця казка, і вона вже не одна, їх вже декілька, і один із запорізьких театрів, він хоче саме по цим казкам вже поставити виставу. Так, забігаючи наперед, буду казати. Збірку казок ви не плануєте видати свою? Звичайно, планую. Але я хочу трошки сказати ще про цю збірочку, тому що вона дуже добра. Її писали, як я казала, батьки всієї України. А батьки, вони поганого дітям не побажають. І тому кожна казка, вона несе добро, вона несе любов. Сама книга, вона, це не комерційний проєкт, вона, її не можна купити, вона лише можна отримати у подарунок. Вона інтерактивна. Тому що тут є такі ілюстрації, які можна розмалювати діткам. Вони можуть щось тут дописати самі, догадати казочку. Ну і це дуже гарно. І дуже багато, ви знаєте, ілюстрацій в цій книжці створили саме запорізькі художники. Ну це теж приємно, книга вийшла у Львові, а художники запорізькі. Хто в першу чергу отримує цю книжку? Ну, діти з багатодітних родин, в першу чергу. Вчора ми передавали цю книгу запорізьким дитячим притулкам. Діти були дуже раді. І коли я читала казки, ви знаєте, підійшла до мене одна дівчинка, якій 8 рочків, і вона мене запитала: скажіть, все, що ви читали, це правда? Я говорю: це правда. І бібліотеки, запорізькі бібліотеки. Вам якась історія особисто більше за все сподобалась? Є така у цій книжці? Чи ви, можливо, не читали їх усі? Ну, я всі не читала, мені подобається моя історія. Так, але тут є така дуже цікава казка, як Бог дітей роздавав. Про дітей, про те, як вони з'являються у родинах. І, ну, це ж дуже гарна, дуже світла і казкова історія. А ще плануються подібні видання за участі батьків? Ви знаєте, так, планується. Але ця книга, вона у Львові мала такий резонанс. І по цій книзі вже у Львові ставляться вистави, дитячі вистави. І вони будуть продемонстровані на книжковому форумі, який щороку відбувається у Львові. Був видан великий календар, де увійшли ілюстрації з цієї книги. Я знаю, що пані Ірина Астахова, вона планує створити ще одну таку подібну книгу, де вже будуть казки і дітей. Тобто і діти також долучаються до написання? Звичайно, так. Да, діти, вони ж такі великі мрійники, вони теж мріють про історію. Але я хочу сказати, що і дорослі вони дуже мріють, особливо жінки. Яка пані у 18-16 років не мріяла про принця? Це теж казкова історія. Так, і чоловіки мріють. І якщо все це написати, то вийде дуже цікава історія і цікава книга. А зараз хто або що вас надихає на написання саме казок? Ну, звичайно, мій син, якому 2 рочки, я казала, це Давид. І ми щовечора розповідаємо казки, щовечора з ним мріємо. Татко теж долучається до цього, але татко, на жаль, він дуже швидко засинає під наші казки. А з Давидом ми розмовляємо і проговорюємо нові історії. І про човники, і про хлопчика Спаса, і про маленьких янголів, які живуть на небі.
От ці батьки, які брали участь в написанні цієї книги, вони мають якийсь публіцистичний досвід, наприклад, або журналістський? Чи це просто от батьки, які подали свої заявки на конкурс? Ну, і ви знаєте, от я не змогла приїхати до Львова, де відбувалася презентація цієї книги, але зараз ми спілкуємося з цими батьками, письменниками у Фейсбуці. І я знаю, що є професійні казкарки, які все життя присвятили тому, щоб написати казки. Є викладачі Львівського університету, факультету журналістики, вони долучилися до цієї книги. І є просто мами, і навіть є татко, просто татко, який вирішив написати ті історії, які він розповідав своїм дітям, коли вони були маленькими. Дякую, пані Олена, за те, що завітали до нас сьогодні. Успіхів вам у написанні нових казок. До побачення. Дякую. Продовжуються акценти. Як виховати художника? Відповідь на це запитання знають у місцевій творчій студії. Там проводять заняття для малюків, вчать малювати різними техніками. Зараз творчі уроки відвідує близько сотні дітей. Аби розповісти про свої досягнення, влаштували виставку. Показали більше 70 робіт. Чому діти полюбляють малювання, дізнавались наші журналісти. Галерея «Просто неба» біля художнього музею відкрилась дитяча виставка. Усі художники – учні місцевої творчої студії. Наймолодшому учаснику лише 3 роки, найстаршому – 13. Юні митці діляться, малювали все, що їм сподобалось. Чимало робіт із тваринами. Наприклад, це рожевий фламінго. Авторка малюнку Анастасія Тронь займається у художній студії 3,5 роки. Я нарисувала фламінго, мені воно дуже подобається, і я люблю животних, тому я його і забрала. Выбирали самое лучшее, но формат работы такой большой, что для 3-летнего ребенка иногда нужно было несколько месяцев, чтобы эту работу сделать. В основном работы выполнены в живописи, в графике, аппликации, есть экспериментальные работы. Всего на выставке понад 70 робіт. У администрации музея кажуть, така выставка не перша. С каждым роком майстерність юных запоріжців тільки росте. Картина у них действительно получается по-настоящему профессиональными. Посмотрите, это видно даже в форматах, и каждый раз мы в этом убеждаемся. Мы с удовольствием принимаем эти выставки у нас в музее, потому что хотим, чтобы наша аудитория была очень разная, начиная от дітей, самих маленьких. Після офіційного відкриття виставки на дітей чекали ігри, танці та розважальні конкурси. Виставка діяла лише день, але юні художники обіцяють, із новою експозицією не забаряться, бо дуже полюбляють малювати. І це була остання новина на цей час. Дякую вам за увагу. Побачимось завтра у звичний час у цій студії. А поки що залишаю вас у компанії Євгена Нартова, який підіб'є спортивні підсумки дня. Хай щастить! Новини спорту на телеканалі ЗЕТ. Вітаю! В легкій атлетиці стартував літній сезон. Запорізькі спортсмени взяли участь одразу у 2 турнірах. Двоє запоріжанок виїхали до німецького міста Тюбінген, де проходив міжнародний турнір. Анастасія Бризгіна вийшла на старт дистанції 200 метрів. Її час 23,85 секунди приніс нашій землячці бронзову нагороду. Ще одна запоріжанка Анастасія Ткачук фінішувала на 1,5 кілометрах з 12-тим результатом. Метальниця спису Ганна Гацько-Федусова відправилась до японського міста Кавасакі. Там вона відправила свій спортивний снаряд на 57 метрів, 27 сантиметрів. Це принесло їй 7-е місце. Підходить до завершення чемпіонат України з гандболу. В черговому поєдинку запорізький «Мотор» офіційно оформив чемпіонство. Черговим суперником команди Миколи Степанця став ще один запорізький клуб ЗТР «Буревісник». На відміну від попереднього матчу, що пройшов 3 днями раніше, на цей раз ЗТР «Буревісник» жодного разу не зміг повести в рахунок. Спочатку команди обмінялися забитими м'ячами, а далі упустили по кілька можливостей. Трохи згодом «Мотору» вдалося відірватися на 3 пункти, а потім збільшити до 5 на 24-й хвилині. Такий відрив зберігався до 56-ї хвилини, коли «Мотор» зробив ривок 4-1. Фінальний рахунок матчу 29-21 на користь чемпіона. ЗТР «Буревісник» завершує чемпіонат на 7-й позиції. У спорткомплексі «Мотор Січ» пройшов чемпіонат Запоріжжя з китайського бойового мистецтва ушу саньда. У змаганнях взяли участь 80 спортсменів. Вони представляли більшість місцевих клубів. Як пройшли двобої – у наступному сюжеті. Жага до перемоги.
Такий був девіз кожного з учасників змагань. Впевнено, на килимі почував себе Тимофій Раєнко. Ушу саньда займається понад 5 років. За цей час здобув чимало титулів та нагород. У його скарбниці 3 титули чемпіона України. Цього разу він також здобув перемогу. Перший раунд я підстраювався к нему і бросав, а другий раунд я вже накатив, і коли він, так сказати, вже поплив, я змог його нокаутувати. Переможцем вийшов і Деніел Веретельніков. Півроку зусильних тренувань та підтримка близьких людей зіграла свою роль у цьому. В планах у хлопця виконати норматив кандидата у майстри спорту. Це був мій перший бой в моїй житті, моє перше змагання, і я побіділ. Я просто дуже люблю дратися, і мені цей спорт дуже по душі, щоб випускати свою енергію, агресію і так далі. Головний суддя змагань Кирило Фалинський запевняє, спортсмени підійшли до старту у належній формі. Це відчувалось у їх виступах. Ті ребята, які виступають вже не перший раз, по ним видно, що рівень росте, тобто ребята працюють. А для новичків це перший шаг, перший їхнє змагання, тому поки вони просто пробують те, що вміють. У командному заліку золоті медалі здобув колектив Запорізької федерації УШУ. На другому місці – спортивний клуб «Патріот». Бронза дісталася представникам бойового мистецтва «Спас» команді «Вихлист». Олексій Чернявський, телеканал «Зет». У Харкові триває міжнародний турнір з художньої гімнастики. В змаганнях беруть участь спортсмени з 5 країн. Вдало виступають тут представники Запоріжжя. На сьогодні наші землячки здобули одну нагороду. Чемпіонками у командних змаганнях стали вихованки спортивного клубу «Доротея». Вони перемогли у віковій категорії до 9 років. Це було останнє повідомлення випуску. Ми продовжуємо слідкувати за спортивними подіями в регіоні. Нехай щастить!